Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі живого телебачення, вітаємо вас у програмі «Відкрита церква». Як завжди, цей ефір ви можете переглядати як у Фейсбуці, так і на YouTube-каналі живого телебачення. Ну, а для вас у студії сьогодні працюють отець Тарас Жиплінський та Віра Вальчук. Коментуйте наші відео, поширюйте їх, щоб їх могли бачити також ваші друзі. Ми слідкуватимемо і за коментарями, які ви нам залишаєте, братимемо їх до уваги. І це мотивує нас ставати щоразу то кращими. Цього тижня ми вже розпочали мандрівку до Воскресіння Христового. Розпочався Великий Піст. Тож сьогодні у програмі ми розповімо вам, як і чому змінилися деякі богослужіння у наших храмах. Окрім цього, дізнаємося про новий переклад Біблії і, власне, чим він відрізняється від попереднього. А ще традиційно дізнаємося, якими подіями минулого тижня жила Українська греко-католицька церква. Власне, просто зараз давайте і переглянемо дайджест найголовнішого за останні 7 днів. Увага на екран! У Львові урочисто відкрили пам'ятну таблицю патріарху Любомирові. Її освятив отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Пам'ятну дошку на честь слуги Божого Любомира відкрили на фасаді храму святих безсрібників Косьми і Дам'яна, що на вулиці Лисенка, 45, де дитятко Любомир отримав дві перші святі тайни – християнського втаємничення, хрещення і миропомазання. Перед урочистим відкриттям таблиці предстоятель УГКЦ у співслужінні з владиками та духовенством звершив чин освячення катехетичного класу при парафії. Одеський екзарх Михайло Бобній освятив і передав Збройним силам України автомобіль-рефрижератор для перевезення полеглих захисників України та позашляховик, які прямують на фронт. Вже 47-й автомобіль придбав і облаштував благодійний фонд «Мирне небо», що діє в парафії всіх святих українського народу в місті Южноукраїнськ. На Кіпрі проголосили українську персональну парафію. Нововисвячений єпископ Єрусалимського латинського патріархату, патріарший вікарій Кіпру Бруно Варіано, відслужив літургію в церкві Святого Христа у Нікосії. Йому співслужив, зокрема, голова пасторально-міграційного відділу УГКЦ владика Степан Сус разом із 35 єпископами з різних країн, які прибули на Хіротонію. Парохом нової парафії призначений отець Василь Захарус, який надає духовну опіку українцям греко-католикам на постійній основі на острові з січня 2021 року. Регулярно недільні богослужіння відвідують понад 100 людей. Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій оприлюднила заяву з приводу так званих електоральних заходів в Російській Федерації. Лідери церков і релігійних організацій закликають людей у всьому світі звертатися до своїх урядів із закликом беззастережно засудити цей фарс, який на Росії називають виборами, не бути нейтральними до цього режиму, який прагне розтоптати мир в цілому світі і несе загрозу всьому людству. Отець і глава Української греко-католицької церкви зустрівся з польськими журналістами. Блаженніший Святослав подякував польському народові, державі та католицькій церкві в Польщі за безпрецедентну підтримку українців і закликав не піддаватися маніпуляціям, які можуть призвести до конфронтації з Україною. Предстоятель закликав поляків не втомлюватися від українців, які знайшли прихисток у Польщі. Мета візиту польських журналістів – ознайомитися з діяльністю релігійних організацій в Україні в умовах війни, відвідати міста, які постраждали, поспілкуватися з людьми і зробити репортажі про ситуацію в Україні для польських засобів масової інформації. Блаженніший Святослав освятив соціальний центр Карітасу в Києві. Патріархові співслужили єпископи-помічники Київської архієпархії владики Йосиф Мілян та Андрій Хімяк, а також єпископ-помічник Фрайбурзької архідієцезії доктор Петер Біркгофер. На події були присутні представники посольства Німеччини в Україні, партнери Карітас Київ з Німеччини та президентка Карітасу в Україні Тетяна Ставнича. Соціальний центр Карітасу буде місцем служіння людям в потребі, зокрема дітям та сім'ям у складних життєвих обставинах, родинам загиблих захисників України, ветеранам, внутрішньопереміщеним особам, людям з інвалідністю та особам поважного віку. Великий піст – це особливий час для кожного християнина. Святі отці ще називали його духовною весною. Блаженніший Святослав у сиропусну неділю, яка передує початку Великого посту, говорив, що так важливо не лише фокусувати нашу увагу на тому, що ми відмовляємося, від чого ми відмовляємося в час посту, але розпочинати його із знаком «плюс», подивитися, куди ми прямуємо, що ми здобуваємо у час Великого посту. А здобути ми можемо дуже багато. Ми можемо налагодити і розбудувати наші відносини з Богом, з самими собою, а також із нашими ближніми. І в цьому нам допомагають власне, сам піст, постування, молитва, якої має бути більше, яка має бути більш інтенсивною у цей особливий час,
а також добрі справи, які ми покликані робити в час Великого посту. Ще одним важливим засобом для того, щоб добре пережити Великий піст, є читання Святого Письма. Також, можливо, ви зауважили, що у ваших храмах змінилися деякі богослужіння. Змінилися і кольори рис священнослужителів, змінилися кольори обрусів на престолі, тетраподі та інших елементах храму. Власне, чому змінилися богослужіння, що це за богослужіння і особливості літургійні, особливості Великого посту? Про це все зараз нам розкаже Максим Тимо з Патріаршої літургійної комісії Української греко-католицької церкви. Давайте його послухаємо. Час Великого посту вносить цілий ряд змін в богослужіння, в їхній чин, в їхні обряди. І це зрозуміло, бо на це є щонайменше дві таких основних причини. Перша причина, вона така богословська, духовна. Адже Великий піст приготовляє нас до найбільшого християнського свята, свята Пасхи. І природнім чином богослужіння нас готують до цього. Через заклик до покаяння, очищення наших стосунків з Богом, з ближнім, зі самим собою. Тексти цих богослужінь є дуже унікальні, дуже глибокі. Я дуже раджу в них вдумуватися, їх уважно слухати і молитися під час богослужінь. Інша причина є, можливо, менш така відома для загалу. Це те, що богослужіння Великого посту відображають дуже давній пласт християнської літургійної традиції. І в Великому пості ми наче повертаємося до більш древніх чинів богослужінь. І по чому це видно? Це видно по цілому ряду богослужінь. Ось, наприклад, розпочнемо з неділі, з того дня, коли найбільше вірних бере участь у божественній літургії. Протягом Великого посту кожної неділі ми служимо літургію святого Василія Великого. Ця літургія має ряд особливостей, які для вірних, які беруть у ній участь, можливо, не так помітна, але вона дуже помітна на прикладі священичих частин. Літургія Василія Великого має цілий ряд дуже унікальних, таких обширних молитов, особливо на анафорі, які переповідають цілу історію нашого спасіння. І може виникнути питання, а чому під час посту літургія Василія Великого? Тому що це давня літургія, яка служилася, власне, в неділю і свята. І приклад – це будні Великого посту. Як відомо, устав не дозволяє служити в будні дні Великого посту літургію святого Василія Великого чи Йоанна Золотоустого. Натомість ми служимо теж дуже давнє і таке унікальне, дуже гарне, глибоке богослужіння літургію передосвячених дарів, яка розпочинається з вечірні, потім слідує чин перенесення дарів, ламання агнця і занурення його в чашу і причастя святих дарів. Чому перед освячених? Тому що ці дари були освячені раніше, в неділю, на літургії Василія Великого, ну чи в суботу, на літургії Йоанна Золотоустого. І тоді протягом тижня ми з цих святих дарів причащаємося. Під час цього такого покаянного, покутного часу Великого посту, молячись, ми припадаємо до землі, схиляємо себе перед Богом, преклоняємося перед Богом, нагадуючи постійно собі щонайменше дві духовні істини. По-перше, що ми є смертні, ми з землі створені і в землю повернемося. Цим ми виражаємо таку якби покору перед Богом і пригадуємо собі про те, що нас очікує смерть. Але це лише одна частина. Інша частина, після того, як ми припали до землі, ми підносимося, так? І цим ми і сповідуємо віру в те, що Бог нас піднімає. Піднімає нас із гріха, із смерті також. Він є тим, хто дає нам життя і прощення. Таким чином, цим таким літургійним невеличким обрядом ми і сповідуємо віру в Бога як нашого Спасителя. Літургія передосвячених дарів є надзвичайно таким гарним і глибоким богослужінням. В ній є декілька важливих обрядів, яких немає
протягом інших частин літургійного року. Хочу навести хоча б два з них. Найперше – це такий урочистий спів стиха 140-го псалма «Нехай направиться молитва моя». Під час цього співу відбувається принесення кадильної жертви. Ми зазвичай кажемо просто, що священник кадить престіл, так? Але тут треба підкреслити, що це не просто обкаджування престолу, а це принесення кадильної жертви. І про це говорить, власне, з тих 140-го псалма. «Нехай піднесеться молитва моя, як кадило перед тобою, возношення рук моїх жертва вечірняє». Другий важливий обряд – це благословення світлом. Священник, тримаючи свічку в руках і благословляючи нею вірних в формі Христа, виголошує дуже глибокі слова. Світло Христове просвічує всіх. Це елемент кожного взагалі-то вечірнього богослужіння, але лише на цій давній глибокій богослужбі літургії передосвячених дарів цей обряд зберігся. І він говорить нам про те, що Христос є нашим світлом, і кожного вечора, коли ми збираємося на молитву, ми просвічуємося цим світлом. Сучасні устави приписують служіння літургії передосвячених дарів лише в середу і п'ятницю. І тут хочу підкреслити, що, як я вже сказав, ця літургія розпочинається з вечірні, тому належним чином, якщо ми хочемо її служити, треба її служити ввечері. Я розумію, що існує практика служіння її зранку, але ця практика не дуже відповідає літургійній логіці. Однак, треба сказати, що нема жодних перешкод для того, аби звершувати служіння цієї божественної літургії кожен день в Великому пості, кожен будень великий, значить, протягом буднів Великого посту, починаючи з понеділка увечері, закінчуючи п'ятницею увечері. Це дало б можливість людям, котрі хочуть приймати причастя щоденно, це здійснювати і під час Великого посту. І для цього не потрібно додатково ще служити літургію Іоанна Золотоустого, тому що вся логіка літургії передосвячених дарів дозволяє служити її щоденно. Як відомо, час Великого посту є також особливим часом для поминання усопших. І ми маємо декілька поминальних чи заупокійних субот протягом Великого посту. Однак в сучасній практиці молитва за усопших прив'язана не лише до субот, а деколи також трапляється і серед тижня. Я вважаю, що це цілком нормальна практика, коли ми служимо парастаз за покійних, який часто називають сорокаусти. Так? Це може бути чи і в середу, і в п'ятницю, чи в суботу. Це вже залежить, яка парафія собі вирішить. Як відомо, на богослужіннях ми дуже часто використовуємо псалми. Псалми є і в сталій структурі богослужінь, так як, наприклад, на вечірній 103-й псалом, 140-й, на утренній 6-й псалмі, 50-й псалом. Але також, крім того, церковний устав приписує читання так званих катизм. Тобто, коли ми читаємо цілу частину псалтиря чи декілька частин псалтиря. По правді кажучи, сьогодні мало хто це на парафіяльному рівні виконує, хіба в монастирях, тому що це займає досить багато часу. А в Великому пості устав приписує ще більш інтенсивне використання псалтиря, деколи навіть там дві чи три катизми. Так? Я би радив людям, які хочуть проникнутися духом Великого посту, війти в його таку якусь духовну логіку, духовний ритм, наголосити в приватній молитві на молитовному читанні псалмів. Мені здається, що це якраз той час, коли є добра нагода включити в своє молитовне правило більше псалмів і роздумувати над ними. До слова, у нас на каналі ви можете знайти багато відео багатьох богослужінь. Ну і загалом Великий піст ми пропонуємо вам провести з користю разом з живим телебаченням. Тому мандруймо до Великодня разом.
Що середи, що суботи ми пропонуємо на живому телебаченні цікаві роздуми про молитву від ієромонаха Української греко-католицької церкви отця Луки Михайловича. Ну, а якщо вам хочеться послухати добру християнську музику, то обов'язково вмикайте цілодобову трансляцію страсних піснеспівів. А 7 квітня у хрестопоклінну неділю, яка є третьою неділею Великого посту, на живому телебаченні відбудеться хресна дорога із глибокими роздумами, до якої запрошуємо усіх вас. Молімося разом хресну дорогу 7 квітня у третю неділю Великого посту. Також останній тиждень Великого посту найкраще провести у призадумі над жертвою, яку для нас здійснив на хресті Ісус Христос. І найкраще провести такі роздуми у постійній молитві. Останній тиждень Великого посту на живому телебаченні безперервно транслюватиметься Ісусова молитва, яка є чудовою нагодою заглибитися у зміст страстей Христових і збагнути цю велич жертви, яку за нас на хресті приніс наш розп'ятий Спаситель. Ну, а ми продовжуємо. І погодьтеся, що нам важко було б читати Святе Письмо, якби ми не мали б його перекладу українською мовою. Уявіть лише, наскільки це важлива і відповідальна справа – служіння Богові і людям перекладати Слово Господа мовою, якою зрозуміє твій народ. Власне, цією справою і займалися наші наступні герої живого інтерв'ю. Про проєкт «Київська Біблія» розповіли отцю Івану Вихору учасники перекладацької групи Василь Бабота і отець Роман Острозький. Давайте подивимось уривок інтерв'ю. В нашій церкві давно вже існує багато перекладів Святого Письма. Я думаю, що кожен із нас тримав у руках оцю книгу у бордовій палітурці з золотим тисненням, де пише Святе Письмо, яка є відомим перекладом отця Івана Хоменка. Скажіть, будь ласка, чому було вирішено розпочати взагалі працю над новим перекладом Святого Письма? Насправді, те, що зробив отець Іван Хоменко в свій час, це справді дуже добрий, дуже якісний продукт, який справді був завершений в 1964 році, якщо не помиляюся. І отець мав відповідну, скажімо, спеціалізацію, бо він навчався також в біблікумі, на ліцензіаті, тобто він знав мови. І те, що він зробив, справді є унікальне. Але, як говорить досвід і практика католицької церкви, кожних 20 років переклад мав би оновлюватися. Як ви розумієте, з 60-х років по сьогодні, ну, цього менш-більш не відбувалося. Тобто, якщо були якісь невеличкі поправки, але загалом текст не переглядався. Тому можна сказати, що вже відколи наша церква вийшла з переслідування з часу катакомб, вже назрівав переклад. Про нього дуже багато говорили, розмовляли, були різні пропозиції, але, на жаль, ну, воно не перетворилося в діло, тобто лунали лише голоси. І тепер можна сказати, що наша церква десь дозріла, то що називається, і я можу процитувати, в принципі, слова Блаженнішого Святослава, який казав, що переклад Святого Письма – це є ознака зрілості церкви і водночас її помісності. Тобто те, що в нас є розуміння цього, що потрібно перекладати, а з іншої сторони, в нас є спеціалісти. Ми справді можемо сказати, що в греко-католицькій церкві є достатньо біблістів, які готові братися. Звичайно, що, напевно, не вийде на кожного бібліста по книзі, але загалом є ті, які зможуть оцю величезну працю розпочати і, власне, довести її до логічного завершення. І дуже важливо, власне, цей момент – цю працю розпочинати, не боячись, бо, звичайно, що є дуже багато викликів. Ось. Але важливо її розпочинати і крок за кроком його робити. Тому, мабуть, проект і не дарма розрахований на 10 років з тим, щоб дати цю роботу зробити якісно, не поспішаючи. Дуже дякую. До питання викликів ми ще з вами повернемося. А зараз хотілося б ще звернутися до пана Василя. Адже справді в Україні існує, як я вже сказав, безліч різноманітних перекладів, форматів Святого Письма, окрім цього загальновживаного. Вони можуть бути зроблені як і католиками, так і православними чи протестантами. Які ключові відмінності саме вашого проєкту? Іншими словами, чим цей проєкт є унікальним? Заслужене запитання. Перш за все, як вже зрозуміло з контексту, цей переклад, то він буде для Української греко-католицької церкви в першу чергу і отже слідуватиме католицькому канону. Отже, для нас, для католицької церкви взагалі, якою частиною ми є, взірцем
або, так би мовити, стандартною Біблією є нова Вулгата. Ось, і вона вже вона була видана, скажімо, під за благословення ще Івана Павла II, і потім перевидана раз, і в другий раз вже в 98-му році вийшло третє перевидання її. І ось, в чому її суть? Вона є таким для нас дороговказом. Щодо Нового Завіту, ми маємо вже, можна сказати, дещо застаріле критичне видання, хоча воно з 2012 року, воно вже вважається науковцями трошки застаріле. І, власне, можливо, вже на цього року або наступного мало б вийти, власне, 29-те видання, критичне видання Нового Завіту, ось, яке найбільш авторитетне в світі. І ви самі розумієте, що ці речі постійно, є еволюція така, постійна динаміка, ми постійно розвиваємося, постійно відшукуємо той, скажімо, найбільш авторитетний текст, так? І зараз просто думати, які переклади існують, коли вони були видані, маю на увазі українською мовою, стає зрозуміло, що вони, ну, можна сказати, спокійно з минулого тисячоліття у прямому і переносному значенні. І власне, ось щодо нової Вулгати, вона є для нас таким дороговказом. І наше завдання зараз, ось те, що ми намагаємося зробити, це не просто, скажімо, брати за взірець нову Вулгату, яка нам вказує, скажімо так, як і критичні видання так само використовувати і так далі, а дивитися вже вперед, як можна покращити те, що в новій Вулгаті зроблено. Наприклад, вже вийшли деякі офіційні переклади в деяких країнах, які вже пішли на крок, а то й більше вперед від нової Вулгати. Фактом, який свідчить про нашу стійкість і надію, є те, що ми розпочинаємо цей переклад у період повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, російської війни проти України. Очевидно, що обставини, в яких зароджується той чи інший твір чи переклад, вони впливають певним чином на створення цього твору. І тому важливо десь запитати вас, чи справді війна стала таким своєрідним поштовхом для того, щоб розпочати новий переклад, а також яким чином, взагалі, контекст, в якому ми перебуваємо, буде впливати на цей переклад? Дякую за запитання. Справді, тема війни для нас залишається актуальною вже від 2014 року. І я би почав з богословських підстав. Тобто, Біблія творилася в моменти кризові, записувалася. Багато персонажів біблійних від Старого Завіту до Нового в найкритичніші моменти, власне, залишили нам свій досвід. Власне, з нього записаний, збережений. Достатньо згадати апостола Павла, який свої листи писав з темниці, знаючи, що його чекає суд і, можливо, різне вирішення цього суду. Тому можна сказати, що зовнішні обставини вони лише підсилюють і стають таким, я би сказав, ознакою надії для спільноти, для нас, що ми справді віримо, що почавши сьогодні цей переклад, за 10 років ми його зможемо завершити. Це справді така надія на Боже милосердя, не на наші сили. З іншої сторони, це також, мені здається, і віра, що, в принципі, це Слово Боже перекладене сучасною мовою, воно десь дасть наснагу також і для інших людей. Бо справді багато людей зараз перебувають в кризі, в пошуку. Вони мають дуже запитань багато до Бога, до того, що відбувається, як страждають інші. І я думаю, що, власне, Біблія подає нам дуже багато перекладів. І ми можемо читати і книгу Єремії, і плач Єремії, читати тексти Ісаї про спасіння. Тобто бачите, як в різні ситуації Бог дає через своїх, скажімо, пророків, через мудреців пояснення і навіть, скажімо, заспокоєння і обітницю спасіння для свого народу. Тому я би сказав, що так, воно десь сприяло нас, і ми так само ставили собі ці запитання, але вважаємо, що кожен з нас на самому місці робить те, що може. Військові захищають, цивільне населення працює, але питання, що ми як біблісти, як богослови можемо зробити. І я вважаю, що, в принципі, оце спроба наша об'єднати всіх біблістів, українських біблістів довкола цієї ідеї, вона є такою відповіддю на цю війну, яка має дуже далеку перспективу показати, що так, ця війна, вона буде переможена. І, можливо, навіть не нашими силами. Проєкт Патріаршої фундації «Мудра справа зцілення громад» триває.
У патріаршому домі у Львові відбувся уже третій заїзд, і цього разу на навчання прибули жителі Чернігівки у Запорізькій області. Особливістю цієї громади є те, що їхній населений пункт сьогодні, на жаль, знаходиться під окупацією. Його жителі проживають у місті Запоріжжя і саме звідти приїхали до Львова, щоб уже тепер думати про відбудову, відновлення і розвиток їхньої громади. А допомагає їм у цьому церква. Це дуже вражаюча і надихаюча історія. Давайте подивимося. Перш за все, я хочу підсилити свою віру в те, що ми повернемося, бо я її почала втрачати. У мене там залишився син, у мене на фронті під Авдіївкою чоловік. Я хотіла тут на ці 5 днів не читати новин, просто трішки відволіктися і отримати позитивні емоції. Дякую. Програма «Зцілення громад» має велике значення як для громад, як для окремих громад, так і для України в цілому. Я в це дуже вірю, тому що саме в цей час повномасштабної війни, людям, командам потрібне об'єднання, потрібне натхнення, потрібні конкретні інструменти, які допоможуть бути сильнішими, стійкішими. Наші викладачі передають не тільки теоретичні знання, що впливають на життєстійкість кожної людини і громади в цілому. Вони передають інструменти, які можуть допомогти на сьогоднішній день кожному з нас вистояти, бути сильнішими, бути стійкішими та і не втратити, що найголовніше, це самоідентифікацію себе як українця. По-перше, нові знання, вони завжди підсилюють те, що у нас є, і дають новий поштовх для того, щоб далі розвиватися, далі щось змінювати на краще, в тому числі для громади. І це неймовірний потенціал для того, щоб далі була ще краще наша Україна. Чернігівська громада Бердянського району наразі є окупованою. Ми є зараз такі бездомні, це тому що ми не є вдома. Ми є в гостях в місті Запоріжжі. Тут зібралась зараз проактивна група нашої громади. Це бізнес, це освіта, це соціальний захист. Ну і саме, власне, ми управлінці від громади. Моя головна мета – навчитися зробити для своєї громади все для того, щоб зцілити її після того, як її звільнять. Тому що ми знаємо, що вона буде травмована фізично, тому що там будуть йти бої, ментально, тому що люди, які там залишилися, вони потерпають від окупації. І це зцілення необхідне нам також, тому що ми є поки що такими біженцями. Не гарне слово, але ми є біженці. І нам потрібно теж це зцілення. Я приїхала сюди для того, щоб знайти це зцілення в собі і дати це зцілення моєму оточенню, моїм колегам. Якби не війна, ми б тут не зібралися. І саме завдяки, на жаль, цьому дуже-дуже поганому факту, який стався в нашій країні, ми всі познайомились. Я багато працював в Запорізькій області, я знаю багато громад, але для мене ця громада є найкращою. Я вже з нею 2 роки, я підписав контракт з Чернігівською громадою за 1 день, до початку війни. На наступний день почалась війна, і я для себе прийняв рішення, що я залишаюсь з ним тут до кінця війни. Ми всі поранені цією війною дуже глибоко, дуже складно кожному з нас. Але я зараз бачу, майже на кожному з вас бачу
посмішки від того, що ви приїхали у Львів, від того, що ви тут, від того, що ми всі разом. І ці посмішки мене надихають, і я хочу, щоб ці посмішки, ця любов на кожного з нас зцілили, надихали на добрі, кращі і нові справи. Дорогі глядачі, а ми вам пригадуємо про молитовне стояння, яке цілодобово триває на живому телебаченні. Тож обов'язково заповнюйте форму і ставайте у молитовний стрій. А якщо вам важко молитися наодинці, чи, можливо, ви не знаєте, як правильно молитися вервицю, то у нас на Ютубі є безперервна трансляція. Обов'язково заходьте, вмикайте і моліться разом за українське військо. Ну, а на цьому ми завершуємо. Дякуємо, що були разом з нами до кінця і активно коментували у наших соцмережах. Для вас сьогодні у студії працювали отець Тарас Жиплінський та Віра Вальчук. Ну і традиційно на завершення відкривайте мудрість церкви разом з нами.